Перед нами є міський голова Стебника Старосольський Петро Романович. Пане Петре, що відбулося сьогодні зранку перед засіданням сесії Дрогобицької міської ради? Ви мали якийсь діалог з міським головою Дрогобича Тарасом Кучмою? Ви знаєте, я шокований. Я ще ніколи не мав такого, такої розмови з міськими головами. Я був 3 скликання депутатом Дрогобицької міської ради від одного округу, то був 40-й округ, попереднє скликання, тепер я міський голова, я ще ні разу не чув такого, що так звертався і грубо міський голова до депутатів і особисто до мене. Я підійшов, бо ми розглянули на сесії питання по наших школах, по рішенню, яке було прийняте з Дрогобицької міської ради від 24.01.2019 року, номер 1570, де хотіли, щоб внесли в дане рішення поправки. Міський голова вийшов ззаду з свого кабінету. І говорив священник наш з ним, і я підійшов, а він до мене ні з того, ні з цього зразу почав нецензурно обзивати мене. Потім ще вискочив, я тобі по щелепі дам. Зрозумієте, я Богу дякую, що я стримався. Що я стримався в даному питанні, я ще такого відношення не чув ні від кого. Бо не дай Бог, він хотів чи спровокувати якусь бійку, щоб зірвати сесію, чи що. Я дякую Богу, що Бог мені дав терпіння, витримки, вислухати то все, щоб не спровокувати ніякої ситуації. Я знаю, що ви після цього діалогу з міським головою Кучмою, ви дуже обурювалися, ви прямо сказали, що він вас післав на... Так післав, я не буду на камеру говорити, ви зрозуміли куди. Ви зрозуміли, куди? Я такого ще не чув ні від кого. Я працюю вже майже 40 років на державній роботі, я ще такого відношення не чув.